разу. Самбукол. Мушкетер імунітету. І про останні спортивні новини прямо зараз. Мої вітання. В футболі краще за київське «Динамо» тільки «Барселона». Всі решта, якісь там «Баварії», «Мансіті», «Ювентуси» навіть і вслід не годні ступити динамівським гравцям. В юнацькій лізі УЄФА молоді динамівці роблять дива. Напередодні команда «Мороза» обіграла на виїзді «Наполі» і достроково виграла групу, втративши за 5 матчів лише 2 очки. Краще в усій лізі виступають тільки юні дарування з «Барселони». А от скривджені фани «Наполі» пішли мститись дорослим українцям. Перед матчем Ліги чемпіонів двоє фанатів «Динамо» отримали ножові поранення в Неаполі. Це вже не дитячі ігри. На кону стояла путівка в дорослий плей-офф головного клубного турніру Європи. «Динамо Київ» – дивовижна команда. Вона так важко здобувала участь у Лізі чемпіонів і так безславно її закінчила. Більшість часу володіла м'ячем у Неаполі, але жодного разу не влучила у ворота. Ребро випустив у старті 10 українців, і вони принесли нічию. Однак «Динамо» це не порадувало. Кияни вилітають з Єврокубків, посівши останнє місце у групі. Це гарний досвід. Було не просто грати з командою, яка майже не давала створювати моментів, зазначив після гри Ребров. У групі «Ей» напередодні був мир та любов, дві нічиї, але «Арсенал» і «ПСЖ» вже давно у плей-офф. У квартеті «Сі» теж без сенсацій. В 1-8 проходять «Барселона» та «Ман-Сіті». А от у групі «Ді» несподіванка – Ростов обігрує «Баварію». Щоправда, німці, як і «Атлетіко», вже давно запакували валізи у наступний раунд. І знову слово дається Донбасу. Сьогодні у Лізі Європи донецький «Шахтар» у Львові прийматиме турецький «Кон'яспор». Хоч донеччани вже вийшли у плей-офф, їм буде непросто. Адже на грі очікується рекордна армія турецьких фанів. До Львова їх приїде близько 1000. На прес-конференції наставник турків Коджаман визнав колосальну перевагу свого суперника. Наші шанси на перемогу у грі з «Шахтарем» – 1-100. Гра розпочнеться о 20-й. Ще одна українсько-турецька дуель відбудеться у Стамбулі. Луганська «Зоря» приїхала на матч із Фенербахче у статусі аутсайдера. Остання сходинка у групі і лише 2 очки. Хоча наставник турків адвокат побоюється українців. Ми зіграли із «Зорею» 1-1. Тепер можу сказати, що то був позитивний результат. Ми бачили їхні матчі з «Мют» та «Файнордом». У «Зорі» дуже гарна атака. Ця гра стартує о 18-й. Зоря про Фенербахче говорить, але думає про Манчестер Юнайтед. 8 грудня в Одесі команда Вернедуба буде приймати команду Жозе Моуріньо. І столиці гумору вже явно не до сміху, бо на футбол не пускають. Квитків на гру з Ман Юнайтед вже нема. На стадіоні Чорноморець буде аншлаг. Зате є в інтернеті. Білетики номіналом 120 гривень продають по 300. І навіть на ті сектори, на які не надходили у вільний продаж. Купляючи квитки, пам'ятайте, в Одесі на Малі Арнаутський вміють виготовляти все. І квитки не виняток. Спонсор показу – Самбукол. Самбукол – мушкетер імунітету. В суботу в Лас-Вегасі зійдуться королі імунітету. Там відбудеться битва, яку багато хто в боксі називає поєдинком року. Наш непереможний Василь Ломаченко проти непереможного ямайця Ніколаса Уолтерса. Українець готовий перевернути світовий бокс до гори дригом. Волтерсу буде неймовірно важко влучити в Ломаченка, адже він може елементарно не знайти обличчя суперника. Квест «Де голова?». Василь на тренуванні показав свою фантастичну форму, що готовий бігати по рингу навіть на руках і закусати опонента. А от конкретного плану на бій в українця нема. Як заявив Ломаченко журналістам, він буде підлаштовуватись під Уолтерса. Самого ямайця настрій нині, як у Михайла Поплавського. В нього душа співає. Щоправда, чимось особливим ямаєць не виділяється. Ну, виграв 26 боїв, але ще й один програв. Ну, вродливий. Але ж і це в суботу Ломаченко має виправити. Тим часом у Броварах не стали чекати суботи, а влаштували бійню вже напередодні. Там тепер вечорами неспокійно. У центральному матчі 21-го туру української хокейної ліги київські «Дженералс» приймали криволіський «Кривбас». Незважаючи на різницю у класі, кияни несподівано дали бій супернику. На початку другого періоду «Кривбас» реалізував більшість і вийшов вперед. Але генерали майже одразу відігрались. Решта матчу перетворилась на гру наздоганялки. Двічі гості реалізовували більшість. Обидва рази кияни закидали у відповідь. Основний час трилеру переможця не виявив – 3-3. І овертайм теж. Тож глядачам подарували вишеньку на торту – боліти. Більш влучними виявились криворіжці.
Щоправда, Дженералс теж набирає очко і сильно не засмучується, бо з четвертого місця поки явно проходять у плей-офф. Это вирішили так, що неудачна гра. Ну, ребята старались. Я їм благодарен за гру, за віддачу. От і все. Ну, а на десерт ми вам припасли щасливих дівчат. На додачі в нас будуть танці. Оце подобається чоловікам, коли красиві, яскраві дівчата обіймаються і кричать в екстазі від перемоги. Наша жіноча збірна з баскетболу піднесла сенсацію. В відборі на чемпіонат Європи українки виграли на виїзді у нинішній чемпіонок континенту і бронзових призерок Олімпіади збірної Сербії 88-82. Наша команда виграла всі матчі групи і вийшла на Євро. Хто тепер посперечається, що це справді великі жінки? Гарного вам четверга. Спонсор показу – Самбукол. Мушкетер імунітету.